мені каже: «Галя, у нас не вважається, в українській мові немає тих слів, що ми зараз відчуваємо. Ви знаєте, ми відчули велич нашої мови. У нас навіть лайки, знаєте, з гумором, з підколкою. Ми не маємо якихось жорстоких речей, таких слів. Але ми все одно лайки залишили. Зараз ви послухайте, як я формувалася. Так що в вашій базі. Thank you.